Перш за все, я хотів би підтвердити, що і я, і пані канцлер мають абсолютно спільне розуміння ситуації на Сході. Я з цього почав прес-конференцію, що ні я, ні пані канцлер альтернативи Мінську не бачать. Миротворці не є альтернативою. Миротворці не замінюють спеціальну моніторингову місію ОБСЄ. Зараз, принаймні там на півроку чи на 7 місяців, поки рішення про миротворців буде прийнято, якщо воно буде прийнято, ми на сьогоднішній день зацікавлені в розширенні місії ОБСЄ, технічному оснащенні місії ОБСЄ. Вона повинна мати дрони, радари, інші технічні засоби, які сьогодні об'єктивно фіксують порушення режиму припинення вогню і дозволяють вжити заходів до тих, хто не дотримується цього режиму. Ми також спільно наголошуємо, що далеко не в повній мірі виконує російська сторона і підтримані нею бойовики режиму припинення вогню. Але ми зробимо все можливе для того, щоб забезпечити ефективне виконання цього режиму, забезпечити відведення важкої техніки і артилерії, забезпечити негайне звільнення всіх заручників і переходу до економічного і політичного процесу під час реалізації цих домовленостей. З свого боку, ще раз наголошую, що Україна буде чітко і неухильно виконувати всі зобов'язання, про які ми домовилися в Мінську. Так що ніяких розбіжностей в підходах у нас з паном канцлером не існує.